Українські воїни ліквідували близько 670 російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони знищили 19 артилерійських систем, 5 бойових броньованих машин, 4 танки, 20 одиниць автомобільної техніки та збили 32 безпілотники ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 20 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 202 тисячі 430 окупантів. Російська армія втратила 3 781 танк і 7 382 бойові броньовані машини. Знищено 3 229 артилерійських систем загарбників. На 564 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 325 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6103 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2801 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1011 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 423 одиниці. Дані уточнюються.